Солодощі піднімають настрій, а це вкрай необхідно дітям, що не мають канікул і літнього відпочинку. Замість сонця і моря вони замкнені у лікарняних стінах. Порадувати малечі взялися дніпровські волонтери благодійної біржі «Добродій». Влаштували карамельний майстер-клас просто у відділенні гематології. Урок тривав 40 хвилин. Шестеро дівчат і хлопців робили цукерки різної форми. Найпопулярнішим виявився равлик на паличці. Один із хлопчиків навіть назвав його «Бобом» на честь персонажа комп'ютерної гри. По консистенції карамель нагадує теплий пластилін, тож ліпка льодяників заспокоює малечу та розвиває дрібну моторику. Виготовляли таку карамель без барвників та ароматизаторів. Лише 2 кілограми цукру, трохи води і столова ложку оцту для прозорості. Каждый лепит от 3 до 6 конфет. То есть все зависит от того, сколько детей. То есть, ну, обычно это в пределах 40-50 конфет за один мастер-класс получается. Я обычно показываю разные бабочки, и котиков, и там всяких букашечек, а уже детки непосредственно каждый в своей фантазии выбирает, что лепить. Бывало так, что они не хотят лепить что-то, то, что я показала, а лепят непосредственно свое. Но вот сегодня некоторые изъявили желание лепить модную штучку спиннер, поэтому будем лепить спиннер тоже. Эта идея возникла у меня буквально в начале июня, потому что сразу, знаете, вот по пожертвованиям видно, первый день лета, пожертвования снизились, так как все уехали на моря, все отдыхают. Вот, и хочется как бы больше людей привлечь все-таки к пожертвованиям, что это все еще актуально лето, но у этих детей каникул нет.